приїхав перед Новим роком, забрав, виселив і до свидання. Ми платили йому ці відсотки протягом року. Ніякої угоди ніхто не укладав. Ми в нотаріуса переписали так, якби житло тимчасово, що ми не реєструємося в БТІ. І мали сплачувати повністю суму боргу. Я так якби йому допомагала по кредиту, кредитування. Так само шукала людей, які би згодні були на цей процес, були люди. А тепер вони опинилися так само, як і я, на дворі. А вже тепер цю роботу виконує його охоронець, наскільки відомо. Це візьміть в оголошенні в газеті, написано, що даю гроші під відсотки. Це дає той самий Мороз. Я йому особисто, наскільки я знаю, це пішло більше 300 тисяч доларів. З моєї сторони, що я йому допомогла людям прокредитуватися і толку з того. Алло, добрий день. Я тут оголошення прочитав в газеті, позичу гроші під відсотки. То я туди попав, так? Да? А то ви якась фірма чи банк, що то? А, фізична особа. А, мені треба десь в районі 50 тисяч. Чи то реально? 50 тисяч гривень треба буде десь. Ну, плюс. А документи які треба? Ну, а там паспорт мій теж, да, треба? Паспорт, ідентифікаційний код, ага. Ну, і документи на це, на що ти там маєш. То це в Володимир треба їхати, да? Як? Володимир Волинську ви знаходитесь, чи де то? Да, а, в Володимирі, поняв. Добре, все, дуже дякую за інформацію, пока. В 2010 році почав реконструкцію оцього приміщення. Торговий центр «Євродім». В мене не вистачало коштів, і він мені запропонував кошти під проценти для того, щоб я зміг це відбудувати. В період 2012-2014 рік я в нього позичив спочатку біля 100 тисяч доларів, а потім ще 50 тисяч доларів позичив для того, щоб ці кошти вложити і оперативно закінчити будівництво цього торгового центру. Ми з ним домовилися про те, що я йому буду сплачувати по 2% в місяць, або точніше 24% річних за цю позику. Ми це оформили договором розписки, і я йому щомісячно сплачував. Одна копія договору розписки в нього була, друга в мене. Не було ніяких проблем, я йому щомісячно кожного 25-го числа ці кошти сплачував. Заставою цього боргу було те, що я йому видав доручення на право розпоряджатися цим торговим центром в разі, якщо я на протязі 3 місяців не перестану йому сплачувати борги. Ці приміщення в мене почали орендувати підприємці, і на території торговий центр запрацював. Коли Руслан Андрійович побачив оцей мій бізнес, мені стало відомо, що він збирає якісь довідки, звертається в різні державні служби, там земельний відділ, суд, в оціночні ті підприємства. Я звернувся до нього, для чого це ти робиш. Він мені в грубій формі сказав, що це майно моє, що хочу, ти з ним роблю. Я кажу, як воно твоє? Воно не є твоїм, це є предметом застави. Борги згідно графіку я тобі сплачую, в чому є твої підписи, які можуть бути претензії до мене. Ти порушуєш умови договору. Він каже, рахуй мене як хочеш, ким хочеш, я це все переоформляю на себе і все. Я звернувся до нотаріуса Гордійчука для того, щоб анулювати це доручення. Гордійчук мені на це відповів, що я його не буду анульовувати, рішай з Морозом, як Мороз мені скаже, тоді його анулюю, бо інакше він мені машину спалить або ще щось зробить. Ну, схема злочина його заключається в тому, що якщо людина якась позичила в нього гроші, дала йому в заставу якесь майно,
будинок, там що, то вже її повернути фактично неможливо. Він любими шляхами це забирає. І на його дружині вже там більше десятка тих квартир і будинків. І так, як розказують мені оці постраждавші люди, що ми йому платили, носили ті гроші, він розписуватися не хоче в тих в документах, що ми йому сплачуємо, а потім заявляє в судах, що ми йому нічого не платили і забирає це майно. Я вам читала в газеті, що Мороз дати гроші, тільки їх дати хату застав. Ми прийшли до того нотаруса, він мені показав, де розписатися, але нічого не каже, що то чи буде застава, чи продана хата, чи що. Нічого не каже. Я розписалася, питаю, Таня, скільки ти взяла? Ну, я багато не взяла бабцю, я взяла собі йому, щоб нам на дорогу. Скільки вони взяли, нічого не знаю. Поїхали в Голландію. На заробітки туди чи що? Так, так, в Голландію. В Голландію. Тут він приходить, давайте проценти. Раз заплатили, другий раз заплатили по 1600 доларів. Ми йому платили. О, і щоб він був сказав, що то таке діло, я була б сама продала хату, а документи всі забрав. О, їх приїхало багато. Я приходжу, а він не виносить все з хати. О, я стала, кажу, то як так? Не було суда, ні ніякого рішення, і що ви виносите, ломите мебель? О, а ми вас сьогодні виселяємо. А нотаріуса як прізвище? Гордіюк. Гордійчук. Чи Гордійчук? Батько, як лежив в лікарні, зробив заповіт на все. І як сьогодні взяти сліпу жінку, завести ЦВО і показати, де підписатися, нічого не говорячи. Не мені, так як я дочка, я ж прямий спадкоємець, так само якийсь брат. Бо в нас, наприклад, було в суді, що ми неправильна купівля-продаж була. Оформлена неправильно купівлі-продажу. Таке в нас було ЦВО, заява. А він, значить, останній суд, що ми йому не віддали гроші. Розумієте? Коли проценти, віддавалися, а тоді через рік, то як вже він приїхав і матері викинув, і дітей, то що і коляску викидав, і все на світі, і ну, мебель, щоб ви побачили. По-перше, всі висновки по цій справі зробив суд, є рішення суду, це раз. А по-друге, по укладення договору купівлі-продажу, який мав місце, не передбачає перевірки наявності заповіта. Я не повноважений вам надавати цю інформацію. Це є інформація нотаріальною таємницею. Звертайтеся в уповноважені органи, і вони вам дадуть необхідну інформацію. Все, що я можу сказати. Доброго дня. Доброго. Руслан Андрійович. Да. Це до вас журналісти громадського телебачення телефонують. Ми приїхали до вас в Володимир на звернення жителів Володимира-Волинського про те, що вони звинувачують вас у тому, що позичили у вас гроші, а потім ви забрали у них житло, яке було під заставу оформлене. Ми б хотіли зустрітися з вами і почути ваше бачення цієї ситуації. Тепер я вам скажу. Давай, я хочу вас позичити гроші. В мене? В мене немає. Як
Коротше, тут тоді подзвонити мені. Все, давай. Ну, це є, напевно, один єдиний депутат в нашому місті, який собі дозволяє подібні речі. Це є такий кримінальний елемент, я не побоюсь цього слова дійсно сказати, тому що на протязі багатьох років і не один раз він дозволяє собі протиправні дії. У нас стався також інцидент біля міської ради. Біля міської ради, коли він погрозами, розправою мені, саме моїй родині, представив до горла якийсь елемент, тобто наніс певний удар. І я після цього зняв побої і пройшов, скажімо так, справу від початку до кінця. Він є власником такого нічного клубу «Метелик». Там досить часто відбуваються побиття, зокрема, жителів міста, які відвідують з тих чи інших причин. Щодо нерухомості квартир, автомобілів, ця інформація ходить в нашому місті. На превеликий жаль, знову ж таки, я не можу підтвердити той факт, тому що звернень до мене як до депутата не було. Але ви ж розумієте, це не є Київ, це не є Львів, це не є великі міста. І, скажімо так, один одного кожен знає. Тільки ця інформація є, це не одноразово, це є інформація про десятки квартир, будинків, так, які тими чи іншими схемами цей депутат переводить свою власність. Але знову ж таки, я не хотів би бути голослівним, тому що я не маю конкретного факту, конкретної людини, яка би мені це підтвердила. Скажіть, а в міську раду ви зверталися? А толку? Чому? Ну, а що тут не ясно? То ж ясно, як білий день. Ну, що, мені нічого не ясно, наприклад. Я боюся, наприклад, за життя своєї дитини, за майбутнє всіх. Я не знаю, як говорити, як. Ну, а тому що, от ви кажете, є підстави боятися? Тобто були якісь погрози чи там фізичної розправи? Чи... Ні, мені особисто не було ніяких не погроз, ні нічого. Тому що ми не зачіпаємо цю тему.